У Кропивницькому зустріли звільненого з російського полону командира катера «Бердянськ». Роман Мокряк перебував на лікуванні у Києві і лише на цих вихідних повернувся додому. Заїхав в обласний художній музей, аби забрати листи та малюнки, які йому підготували школярі, коли він був у полоні. Там на нього чекав сюрприз. На зустріч прийшли небайдужі містяни та учні шкіл. Вони дякували Роману за стійкість, обіймали, фотографувалися, а також засипали подарунками. Хочу подякувати всім за підтримку. Листи до нас доходили, листи дуже підтримували, давали віру в те, що все не дарма, що все одно ми повернемось додому. Ми розуміли, що нас ніхто не кинув, що за нами Україна. І тому саме завдяки цьому ми витримали, не зламалися і всі... Всіх дякую. Зустріли.